Народися Ісус Христос, Діві Маріє, ніхто не міг дізнатися. Учасники Славутського фольклорного гурту «Перлинка» розучують нову, досі невідому волинську колядку. Її записала Надія Матвійчук в селі своєї бабусі та привезла для гурту козу, з якою, каже, в молодості колядувала її бабця. Це роги справжньої кози, і я граю роль цієї кози. Її отак от вдівають, отак от. Єде коза, сіней до хати, щоби наш пан обіцяв дати. У фольклорній експедиції селами району діти їздять систематично. Там записували ми пісні знайомих моєї бабусі та дідуся. Були дідусі, бабусі, яким було десь приблизно за 80 років. Вже більше 2000 народно-пісанних творів зібрано протягом 25 років у селах Славутського району. Вже дуже багато тих бабусь немає, вже майже нікого немає. Але ми і донині знаходимо старожилів і збираємо в них пісні. Хочеться пропагувати от саме українську культуру для не тільки для наших українців, але й для всього світу. За 23 роки гурт, розповідає Майя Сайпель, виступав на фольклорних фестивалях і конкурсах у понад 10 країнах світу. Без нагород, каже, не поверталися. За кордоном нас завжди дуже гарно сприймають і відносяться так трепетно. Коли ми приїжджаємо, нас завжди визивають на біз. Я думаю, що це навіть не через те, що ми такий яскравий колектив. Просто хочуть слухати українські пісні. Виступають співаки у старовинних народних костюмах волинян Славутського району з колекції Майї Сайпель, яку почала збирати ще її мати, каже Майя. Дивіться, які в неї незвичайні зірки. Бачите, тут і техніка така ще давня. Вся така не хрестиком вишита. Одних лишень сорочок, розповідає Майя, є півсотні. Я вже не знаю, де їх тримати, тому що вдома вже забито дві шафи. Ця сорочка – це кінець 19 століття, сорочка з села Гута Славутського району. Фартух – це вже репліка. Ми вже відшиваємо багато одягу за зразками. Старовинний одяг, який має та батьки дітей перлинки перешивають, а також інші старожитності зберігають у світлиці. Її, каже Майя, почали створювати працівники районного будинку культури. Тут дерев'яне ліжко і скриня її прабабусі Ганни Коваль з села Хоровець, яка йшла заміж до революції 17-го року, розказує фольклористка. Та додає, за кордоном дивуються костюмам учасників гурту і невідомим народним пісням. Люди за кордоном до цього часу сприймають нас як козаків в шароварах. І от коли ми представляємо волинські пісні, так вони чують це вперше і кажуть, що справді ще є така Україна. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.